Да. Так, всім привіт. Сьогодні ми ось пробираємося через якісь джунглі. Там обіцяли буде сюрприз далі. Так, спереді ось Юрка, ззаді Максим. Не там ще хтось іде, коротше. Ну це не переважно. Да. У нас все є, щоб зняти нормальні фотки і відоси. Но є опасність, що нас... Блядь, Юра. Їбом, є опасність, що нас просто не пустять. Так, тут можуть бути робочі. Надо йти тихо. Так, дивіться, настоящі джунглі, блядь. Не питайтесь повторити це после нас. Це опасно. Батька Люжи, нахуй. Болото, ну реально джунглі. Це Амазонки. Да. Бать. Тепер ми нахуй пробираємося, хуй знає куди. От. Зараз щось буде страшне, ребята. Чесно, це опасно для здоров'я, так що не питайтеся це повторити. Більше сюди не приходьте, ніхто. Вход закрит. Сюди пускають тільки один раз. І більше не випускають. Опа, перегинатися треба, подивіться, що тут робиться. Я ж не такий мініатюрний для цього. Юрину жопу знімаємо. Блядь, собі. Ми прийшли. Треба бути осторожним. То що нас можуть просто вигнати. Бачите? Бачите, це приз. Приз за наші приключення. Ти радий? Побачимо, скільки нам дадуть купатися. Сальто дивіться. Да? Будеш крутий сальто? Два гейні, да? А ти будеш крутий сальто? Ні. Він скучний ти, пацан. Що там? У мене кого? Бачимося позже. Sometimes I get a good feeling. Yeah. I get a feeling that I never, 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 never had before. No, no, I get a good feeling. Я вони тут The mountain top, walk on water, I got power, feel so royal. One second, I'ma strike for you. Diamond, platinum, no more for you. That adrenaline, never giving in. Giving up's not an option, gotta get it in. Witness, I got the heart of 20 men. No fear, go to sleep in the lion's den. That glow, that spark, that crown. You're looking at the king of the jungle now. Stronger than ever came.
получится. Поехали. Блядь. Не знаю. По-моему, плохо. Сбиваю. Минорами. Каждый раз я там корабль. И все идет через... Ты пидор. Я пидор. Глаза за фарами, все идет чередом коридорами, твои мысли поют гитарами, а вокруг все гуляют парами, и друг друга чувствуют порами. А ты прячешь глаза за фарами, и тебе непременно здорово.